Гоп-стоп! Наш дядя Женя розкуркулив киян на гроші за парковку. Але ж паркувальників заборонив Кличко, скажете ви. Як би не так. Схема бездоганна і продовжує працювати. Попри заборони Київради, незважаючи на кримінальну відповідальність, столичні парковки приносять такий кеш, що заради нього можна і ризикнути. Фантастично нахабна провокація бандерлогів. Парковка або життя. І не кажіть, що вас не попереджали. Я знаю, як вирішити це питання і столичних паркувальників не залишити без роботи і наказ мера виконати напівавтоматичний паркомат із відеофіксацією. Подивимось, як столичні водії поставляться до такого ноу-хау. Вирушаємо на одну з активних паркувальних точок столиці – Володимирського ринку. Всупереч розпорядженню мера, збір готівки тут йде на ура. Є ще передача денег. Гроші течуть рікою, звісно, по різних кишенях. Це бригадиру, це шефу, а це жінці віднесу. Перш ніж вийти на вулицю з нашим ноу-хау, спробуємо подзвонити в поліцію, як це рекомендував мер Кличко. Телефоную з приводу незаконної роботи паркувальників у місті Києві. Вбирають з людей гроші і кладуть їх собі в кишеню. Добре, зараз на правом людей розберемося. За 2 хвилини нам передзвонив патруль. Від почутого ми були у розпачі. Да. Ну що, ми в міру чекати? Да, да, да. Мені вас дождатися, да, лучше? Ну, ще посмотрим. А, так я не понял, мне вас дождаться или не дождаться? В принципе, нам не нужны, потому что мы на место приедем, посмотрим, понаблюдаем, что они там будут делать. То есть мне там заявление, жалобу, ничего не надо, да, писать? Ну, нет, такого ничего, да. Ну что ж, йдемо интегрувати ноу-хау. Сдавай зміну! Я буду приймати. Нововведення! Ну що ти так дивишся? Нічого? Ні, ніхто нічого не казав. Поки паркувальник приходить до тяму, робимо підхід до першого клієнта. Нова служба паркування, напівавтоматичний паркомат. Ви можете сплатити або в звичайний паркомат, або в напівавтоматичний. 15 гривень. Як це 5 гривень? Це перша зона. 10 гривень за роботу паркомату, ну бо він дорогий, його ж обслуговувати треба, камера. І 5 гривень за людський фактор. Своєю появою ми посіяли справжній хаос. Чорний, камера якась тут є. Ні, в нас паркомат. І дядя Женя, що робити? Так треба, чи що, додому йти, чи що? Гроші добре, я газую додому. Ай, коли сюди. А гроші здати? Які? В нас немає грошей. Так що сказав шеф? Кажуть, що це все хуйня. Оці паркомати? Так. Да. Вони кажуть, що мільйони тут. Це в тебе буде. Вже не в мене, а в тебе будуть. Залишившись наодинці, наша робота закипіла. Добрий день, новинка на ринку паркувальних послуг в столиці, напівавтоматичний паркомат. Скільки у вас коштує паркомат? 5 гривень. Так, мені спочатку потрібно зафіксувати ваші номери, так, і те, що ви сплатили. Дуже дякую. Українці настільки звикли до маразматичних рішень влади, що таким абсурдом їх вже не здивувати. Платять. Це ж продумано. Це ж не дурня. Гроші нам кидали навіть так. Да, дуже дякую. Паркувальники як були, так і є. Гроші як збирали, так і збирають. Тільки вони вже не потрапляють до бюджету «Київтранспортсервіса», а залишаються в чиїхось кишенях.